Центр ветеранського розвитку відкрили у Тернополі. Він працюватиме у приміщенні педуніверситету. Тут допомагатимуть із соціальною адаптацією військовослужбовцям, ветеранам і сім'ям загиблих захисників, розповідає керівниця центру Наталія Олексюк. Також у центрі навчатимуть фахівців із супроводу ветеранів. В нас є різні освітні програми підготовлені. Це і в рамках курсів підвищення кваліфікації. Це для вже тих соціальних працівників, які працюють в центрах надання соціальних послуг в наших громадах. А також на рівні бакалавра це є на спеціальності соціальна робота. І на магістерському рівні у нас є освітня програма соціальне адміністрування в громадах. Пілотний проєкт із підготовки фахівців супроводу ветеранів почали минулого року. Про це розповів заступник міністра у справах ветеранів Максим Кушнір під час форуму «Ветерани. Шлях додому» у Тернополі. Хто такі фахівці? Фактично це люди, це місток між ветераном і органами державної влади, які надають адміністративні послуги і послуги, будь-які послуги, все, що стосується ветеранської політики. І тут питання стоїть в наступному, що цей фахівець може бути повністю оцінювати стан проблемних питань, які виникають у ветерана, його інформування, його супроводження. Ми плануємо, що в цьому році повинно бути їх до 3 тисяч, а в цілому їх повинно бути 11 тисяч. Середня зарплата їх біля 17-800 гривень. Одна з проблем, з якими стикаються ветерани після демобілізації, це бюрократія, розповідає учасник форуму ветеран Олексій Горб. Весь шлях ветерана після поранення, військовослужбовця після поранення, так, треба постійно слідкувати за документообігом особистим. Там, ну, починаючи від форми 100, це перший документ, який оформлюється після поранення, це прямо при евакуації з поля бою. От, і треба слідкувати за цим, щоб не втратити, щоб ці документи надходили в частину. Закінчується лікування, і ветеран стикається з оформленням там виплат, інвалідності і так далі. Це все знаходиться в різних місцях. Тобто щось в військкоматі оформляється, щось в центрі соціального забезпечення, щось в ЦНАПі, щось в міськраді і так далі. Ветеран Дмитро Харчук отримав осколкові поранення в руку, ногу і хребет під час боїв на Луганщині. Зараз він голова громадської організації «Рух ветеранів Лановеччини». Ходіння по кабінетах, коли зайшовши за якоюсь одною бумажкою, ти мусиш піти ще взяти три. Звичайно, що не всі ветерани витримують. Хтось на милицях, хтось на колясках, хтось просто, як правило, більшість психологічно не витримують цієї бюрократії. В 95%, ну, не в тому, що там хлопці не юристи, а типу, вони не знають банально своїх прав, що вони мали би отримати і що вони мали навіть отримувати, чи що їм держава мала би надати ще коли вони служать. А коли повертаються додому, то й поготів. Вони більшість не знають своїх прав. На Тернопільщині, каже Максим Кушнір, мають працювати приблизно 300 фахівців супроводу ветеранів. Вони працюватимуть у ветеранських просторах, які створюватимуть у громадах. Це будуть комунальні установи, які фінансуватимуть із державного бюджету. Чоловік розповідає, коли на Тернопільщині з'являться такі заклади. Перше, ми чекаємо постанову, яка повинна бути прийнята вже, дуже сподіваюся, на цьому тижні. Наступне, повинна бути комунальна установа, де може бути знаходитися як штатна посадова одиниця цей фахівець. Якщо це громада вже зробила, ми можемо вже фактично відкривати ці посади і працевлаштовувати цих фахівців. Максим Сказків, Андрій Міць, Суспільне новини, Тернопіль.